Що ти там з нею розмовляєш? Гони її. Це така була евакуація страшна. Цілу колону машин розстріляли. І нас розстріляють, і нас. Так, це люди їхали і думали, от зараз їх розстріляють. Питають, а у вас сигарет нету? А у вас бензинчика нету? Кажу, в мене приказ. Тобто він і сам не знає, чого він прийшов, розумієте? Воно на коліна нас ніхто не поставить. Ранок. Бахнуло щось. Я думаю, ну таке. Ну щоб той туалет комусь не йметься кидати, а за мною на углу хати в мене залізний туалет. Я вийшла, раз подивилась по кругу, тапочка, холодно, сиро. Другий раз, тільки головне до кровати прийшла, лягла, знову аж угол зашатався. Думаю, що таке, що случилось? Вийшла, ну думаю, ну це хтось десь напився, добре. Що так кидають щось, ну що можна подумати? Ну тільки другий раз лягає, дзвонок. Вероніка Віталіївна моя, дочка дзвонить з Києва. Кажу, доця, що... в мене перший вопрос, доця, що случилось? Ну так, да, в таку рань. В таку рань, що це є. Вона каже, мам, стріляють, війна, навірно. Я кажу, я чую по марафону, що там, а було вже ж 1+1, і в мене всю ніч йде телевізор, і там уже ж, кажу, я чую, я то розумію, що війна, ну як, що бахнуть. І все якось на цьому, кажу, все, я вас жду сьогодні вдома, мам, щас, бо вже кругом очередя, вже машини, це не знаю як, ну ми будемо до 7 вранку, ми будемо у вас. Можна ми друзів заберемо з Києва? Та забирайте, кого хочете, приїжджайте і все. Оце так і почалося. Коли дзвонить у 5 годин ранку Ніна Демидовна, Наташа, все сльоза, війна почалась. Ну то що зробити? Почалась, то почалась. Будемо щось, кажу, боротися. Ну на коліна нас, кажу. Оце мені перше слово, ну на коліна нас ніхто не поставить. Мені в 7-ї позвонила Наташа Свиндукова. Каже, що ти робиш? Я кажу, бореться, зараз буду потім на роботу. Яке бореться? Війна почалась. Кажу, Наташа, яка війна? Понимаєш? Це в голові просто не вкладалося. Потім вже я включила телевізор, все це, весь цей жах побачила. Діти не стали мені так рано дзвонити, вже я, потім я вже дзвонила їм, казала, приїжджайте, як ти? А потім після всього, що у нас було, то думаю, слава Богу, що вони не приїхали сюди. Дітей жду. Але ж на роботу треба йти, все одно в мене якось не було такого поняття, що війна, а і на роботу не. І я зразу пішла на роботу. У нас тут дуже начальник пошти, дуже кипішав. А так всі остальні, як сказати, в порядку віщей, то й те. Там зал підготовили буде, навірно, зборів не буде, не треба готувати його. А тоді староста визиває, треба готувати поле. Ну ти візьмеш командувати, ти ж розумієш, що це я буду відповідати, староста так каже, за те, що людей будемо ховати, якщо що, будемо ховати у садочок. А я кажу, ну треба то треба, пішли прибирати. Перше, що в нас був кипіш піднявся, що треба бомбу сховище зробити, підготовити, де щоб було, куди ховатися люди. Коли почули перші вистріли, дуже, дуже лячно було, дуже страшно було, наче сказалося, але якось ще не так, бо це в сусіднім селі було, у Гребельках. Зайшли вперед вони 2 березня в Гребельки. І вже ми там чуємо дійсно настояще війну, туди-сюди стріляють. І в церкві служба була, це була 6 числа, коли ми перший раз узнали, яка техніка і що вже русські в нас. Це ми дізналися на службі, недільна. Служба була, як же ж, прощена неділя була, і хлопчик з Гребельок, він уже в світильне приїхав і каже, у нас в селі 6 танків, поставали в кожному дворі. Ну і розказує там, де що, як вони ходять, як вони знайомі. Ну вже тоді і розстріли були вже на той час, що до 6 числа. Потім йдемо, неділю ж йдемо з церкви, в 12 годині. 12-10 десь летить снаряд перший до нас в село, як кажуть, центр. Ми його не бачимо, бо ми ще коло гаража. Але осколки летять біля нас, і ми це бачимо. Ще ми йдемо, я там з хлопчиком одним, я його так от штовхую, він на мене так дивиться, чого ви мене штовхуєте? Тіть Наташ, і так, тіть Наташ, і так пролітає осколок біля нас. Він ще побіг ухватив, такий осколок гарячий, диму вже руки, жарко, типу гарячий.
І вже от тоді ми зрозуміли, що вже точно почалась війна по-настоящому. 6 числа у 12.20 десь вже ми вже пішли не один постріл. Ну там ще суєта така почалася, я йшла з дівчатами, одних дівчат довели, а одна поїхала на велосипеді, на моєму велосипеді, я давай бігти, дочка не пускає, мама, ти куди, ти що, не можна, ну війна, мама. Я кажу, ну вона ж на моєму велосипеді, а якщо вона не доїхала снарядом, десь її прибило, пішли подивимося, пошукаємо, ну ще ж в селі нікого немає, ну пішли. Ну ми пішли, побачили в центрі цей снаряд, як упав, як магазини вікна повилетали. І машину цю побиту побачили, побачили в Галини Яківни гараж, там люди, кучка зібралася наших сільських, підійшли, попитали, знали, що Галина Яківна жива, здорова, додому доїхала, встигла, як вона за 3 хвилини, я не знаю, з церкви додому доїхала. Ну якось доїхала, ну ми вже тоді пішли, вже тоді дома почали готуватися, як сказати, нервничати, що робити, совєтуватись. І тут вже ж пішло, вже навіть не встигли, того що вже пішли снаряди, вже пішли вистріли, і ми тоді в неділю, 6 на 7, вже з 6 вечора в погребі сиділи. Був з нами ще внук маленький, і дитині ж не об'ясниш, у мене не готовий погреб був вдома. Повилазили на овочі і сидимо, а дитині як об'яснити 6 вечора, що ми до утра сиділи, як пояснити дитині, що йому не можна десь побігати. І ці памперси поміняти. І я тоді на ту хвилину я дуже перелякалася за дітей. І я утром стала їх прям виганяти. Кажу, діти, їдьте отсюди, звідси, їдьте звідси. Вони, мам, ми без тебе не поїдемо, ми давай тебе зв'яжемо, багажник положимо, кляпа в рот і тікаємо з села. Я кажу, ні, ви мене не заберете, я матом, вони всі зібрались і поїхали, всі Наталку забрали, і всі зібрались і поїхали. Все, і я тоді вже трошки легше, не мала так сильно переживати, вони їхали до Києва, сказали, що вони в Києві зараз на даний момент побудуть, ну і все, оце так. Виходить, війна в мене почалася. Це 7-го вночі. Да, я була у Наташі Суїндукової, в неї просто погріб хороший біля хати. У мене то далеко, поки добіжиш, то можна і не добігти. І десь півпершої, після першого ж зрива, ми вскочили, одежу готували зарані, ввечері, в коридорі. Отак все змотане верхній одяг і взуття. А спали вже так, ну, почти вдягнені. Вскочили за одежу, за взуття і в погріб. Тоді мене считали десь 60 прильотів. Да. І считали. Приход було чутно, вихід і приход в село. Із них десь 5 чи 6 було нерозірваних. Це ми вже потім казали цим саперам, що були в нас в селі. Ну, це ми посиділи до 2:30 десь в погрібі. Вернулися потім в хату, звісно, який вже сон. І все, і рано вони вже зайшли в село. Ще ввечері накануні ми знали, що будуть в селі. Людина, яка живе в кінці села, туди в сторону Гребельок, ввечері вже позвонила, це було, не знаю, часов 7. Ще видно було, вона каже, стоїть колона біля світильні, каже, завтра будуть вони точно у нас. Це та колона, яка звернула з траси, коли наші почали їх бомбити там. І якісь потім вже мені співробітники СБУ, коли приходили в перший же день, я прибирала в себе в магазині погром, який тут влаштували, то він показував фотографію. Єгер, фамілія Бойко, з села Мокрець. Провів їх лісами, і вони вийшли. Вони не повинні були сюди навіть... Ну, вони йшли по центральній трасі в сторону Броварів на Київ. А ця колона прилічна, Віктор Мелешко мені казав, скільки він насчитував техніки, там 2 було. Ці танки, БТРи, ну так машини, ці Урали, що везли все спорядження. 8 березня ще я зразу прибігла і на роботу, наче. Лена прийшла, ну вже не вітання в нас як один одного, а просто що робити, як, що. Ми зустрілись, переговорили і по домам, начебто.
А по селу їхала машина біла, як от сказати, ну, вона Volkswagen, не на Volkswagen, ну з бусиком, ну тільки укорочений. І хлопці з жовтими пов'язками. Я ще й зупинила, кажу, хлопці, а що робиться? Хто ви? Ну я не хто ви, а якось так, а що робиться, якось доїхав. Ми наші воєнні, тероборона, але що зараз буде проходити? Спокійно, на все є, бо до нас їдуть русські. Я від них перших почула. Але ми спокійно їх приймаємо, і вони од нас уїдуть. Все, оце мене перш, мене шок. Я зразу побігла до тітніни, Саша, брат уже зі мною, ми вже на мопеді вдвох, ганяємо начебто. Туди-сюди я до тітніни кажу, кажуть русські, а вона каже, так подивися. А вже самоліт пролетав. А від Ніни Демиди не видно такого моста. Згорода повністю мост видно, і там уже БТРи стоять. 4 БТРа. Мост наш був закладений блоками, деревами, і вони просто пройти не могли. А туди спускаються, ходять, дивляться до річки, видно, що ж аж розумно подумали, що втопляться. Не ризикнули вони їхати вниз, ну вони ті блоки. Але видно було, що це було 12-та година, а ще мобілка в нас не відключена була на той момент. Уже скидають нам у вайбері в групі, що в нас у селі вже повно солдат. А вони зі сторони греблюк зайшли і в центрі камери були, і вже ж хто побачив ті перші камери, вже було видно. Ну ми на даний момент тоді побачили тільки 4 БТРа, які питалися розчистити мост. Ну вони зайшли в село, пройшли по селу, вернулися, і троси, чи вірьовки, чи що вони там взяли, і вони тими БТРами розтягнули. Але під'їхали, там було ще 4 БТРа, оттуда розтягували, а із села вже приїхав один БТР, теж розтягував цю сторону, і вони по сторонам порозвозили, і заїхали. Спочатку 4, десь пів першого було, десь 12.30, а тоді до часу вже заїхало 75. Це що ми днем посчитали, сидимо, думаємо. Те, що ти бачила. Да, те, що я бачила. Бо вони ж по всьому селу розповзлися. І не знали. Ми на перший момент, перший день нікуди не вийшли вже після часу, сиділи вже вдома. Нічого не знали. Коли ж баби Тосі, у баби Ніни була баба Тося, баби Тосі треба курей закривати. Ну як же ж треба рвонутися? Рвонули, сіли з неї на центр, коли там уже не пускають, сюди не ходіть, оце нам ще так подивилися, сюди не ходіть, як не ходіть, ми в себе вдома і все, не знаю. Ну ми не спілкувалися, ми по набережній проїжджали до баби Тосі і назад. На очі старались не попадати, здалека бачили, ну зблизько не підходили. Це пройшло десь дня 2 чи 3. Знаєте, не можна було повірити, не вкладалося в голові. Я Наташі, я в неї була у сусідки все время, вважай. Приходила сюди поратися, ночувала ще перші дні. Я кажу, Наташу, щіпни, мені сниться. Це не може такого бути, це нереально страшний, просто сон. До того було важко це все прийняти, що воно таке може бути. Наверно, не я одна в Україні, багато хто не чекав і не був готовий психологічно до такого. Пройшло, я ж кажу, дня 2, а це все время в такому пригніченому знаходитись стані. Я Наташі кажу, я піду до них побалакаю. Вона мене не пускала. А я кажу, це ж не може, ну як, ну, знаєш, коротше, йду я в центр. Центр вони не пускають, у них там патруль виставлений по всьому кругу центру. Біля кожного магазину техніка стояла, я бачила. Мій магазин, де ці двері виламані, БТР з боку, БТР за ним. І бачу, що вони там хазяйнують і все, що завгодно роблять. Я тільки порівнялася з бібліотекою, підходить, що ви хочете. Я була в такому стані, я кажу, молодий хлопець підійшов, я питаю, скільки вам років? Він мовчить, я кажу, років 25? Він киває головою, навірно, їм було заборонено з нами розмовляти. Я кажу, ви вчили історію, хлопче?
Був Радянський Союз, були республіки, потім ми отримали незалежність, і всі вважали, і Росія, що Україна і Росія – братія. Що ж виходить, кажу, зараз ви прийшли братів вбивати? А він каже, ми ж вас не троїмо. Я кажу, як? Ну не троїте, кажу. Ну а сини, кажу, повиламували, розграбили, порозбивали. Зараз летить нам на голову залізяче ваше, і ви вважаєте, що ви нас не троїте? Він каже, ми нацистів ловимо. Я кажу, де ви їх в селі бачили? Він каже, у мене приказ. Що, мабуть, старший з дровами, бо вони у Юри Магдича дрова вже нарубані носили. Втопити треба було, це ж березень місяць, холодно ще. Що ти там з нею розговорюєш, гані її. Ну я зрозуміла, що більше ніякої толку не буде. І вернулася. Наташа каже, що тобі легше стало? Каже, ти знаєш, я хоч сказала те, що хотіла. Вона каже, а відповідь ти отримала? Кажу, ні. Він каже, у мене приказ. Тобто він і сам не знає, чого він прийшов, розумієте? От таке було у мене враження. Потім я вже, коли дивилася і телевізор, вже аж через місяць, вона ж ні зв'язку, ні світла не було. Мої діти як узнали, що я хотіла до них балакати, але вони вже знали Бучу і Ірпінь. І Бородянку. Дочка мене обругала так, що каже, тобі нема чого було робити, ходи до них розговори вести. От таке було у мене перше враження. 8 числа, як ми приїхали до баби Тосі ввечері, так ми трошки побачили обстановку, наче, що де робиться. Біля кожного магазину стоїть Урал. На Уралі назаду виглядає пулемет із лентою, наче ж не воєнний людина, але я побачила, зрозуміла, що це пулемет цей. В центрі стоїть танк, це 8 числа, вже побачили вживую. Біля дудки магазину стоїть два БТР, і їх дуже багато ходило. Коло Пилипа магазину стоять БТРи, і їх багато ходили. Ну, це все, що побачили. Ми обійшли стороною, ми їх не трогали, нас вони не трогали. Ми сіли на велосипеді, в обітосі попорались і додому. 9-го вранці ще йду на роботу, ще до мене і дівчата, і тітя Ніна, і баба, то яка робота? Саша, ну яка робота? Ну, підемо, подивимося, що в сільській раді робиться. Поїхали баби Тосі, попорались отуда, і я попід, через парк, попід хатами, так наче йду сюдою. Вони, так не ходіть, де твоя пов'язка? Кажу, яка пов'язка? Пов'язка біла, що ти мирний житель. Кажу, ну наступний раз буде. І пішла собі далі. Мовчки йду, я навіть не ставала наче. А так йду, велосипеда веду і прийшла в сільську раду. В сільській раді все, звісно, двері виламані, все горить, незрозумілий запах такий. Не можу зразу зрозуміти, що таке. Коли підходимо, конвектори самопали повключали на всю, і самопали так вона наружу витягнули. І поставили на принтера поставили на конвектора. І цей принтер сам пластмаса димить наче. І запах, вонь, ну що ж, треба щось робити? Думаю, ну зараз це є. Ну, за мною ніхто не прийшов і не вийшов. Коло Іри, коло магазина були, ходили солдати. Я собі на свій ріск до цього, бачу, не справлюся. Так я тут повиключала конвектори, а пішла до стояка, я не справлюся. Треба, щоб хтось зо мною був, або плоскогубці, або щось. Походила по сільській раді, не знайшла нічим його закрити. Ну, я й додому. Сюди через контору, такою вуличкою, і вуличками старалася ходити, щоб в вуличках їх зразу не було. Перші дні, першу неділю вони навіть так сильно не шаталися нігде по вуличках. Вони в основному в центрі були, на краю села, де от куди йшли вистріли, там чути, що... Коли я пішла додому, сказала, розказала ситуацію, ще тітя Ніна каже, а що ж у мене на точку робить, ще жару подлила, як кажуть мені, інтереса. Так я взяла брата, прийшли з ним вдвох пішком, повиключали крани, прийшли, а воно знову повключене, вже самопали. Із конвектора стирчать огонь такий. Думаю, ну я ж тільки повиключала.
Вони, видно, зразу прийшли і це. Ми знову повиключали, знову зняли того жавліни, бо одно був, тільки стояв принтер на конвекторі, зняли той конвектор на пол, вже поставили, не ставила на стол я його, і пішли з Сашою закрили. Я вважаю, що навіть виходить, що аби не я, то згоріла сільська рада. Прийшли сюди на точок, а на точку повністю, вся техніка, всі двері пооткриті, все порозкидано, вся техніка, видно, що стріляли, бо з чого такі патрони маленькі. Все порозстріляне, все поломане, все валяється, ну ми так тихенько назад. А як тихенько назад, не виходить, вже чуємо, десь стріляє. Над нами пулі летять, ми, кажу, Діма, руки підняв і тихенько йдемо додому. Ми так тихенько йдемо. Коли ж як не вийшло тихенько, за нами БТР пригнався серед поля. Стали, ви откуда, ви чого здесь ходите, почему здесь документи до Діми. Ти воєнний? Діма, я кажу, це дитина, який він воєнний, що не видно, що це дитя. І вони дуже його лапають. І так уже лапав, обшукували, і оце в штани, і кругом, я настільки злякалася, думаю, господи, Наталка, щоб більш ти нікого не береш, сама кругом йдеш, як тобі цікаво. Якщо тобі цікаво, йди сама. І одним словом, провірили нас, провірили документи, сказали, ідіть отсюди, щоб ми більше з вас здесь не виділи. Ми пішли отут. 13 березня, це був перший коридор. І другий 23-го. Обидва ці випадки були автобуси направлені з Броварів чи з Києва. Вони не могли проїхати тут через Гоголів і Плоске. Вони їхали якоюсь дорогою зразу в Гребельки. І домовлено було з нашими властями, що пустять ці автобуси для евакуації людей. Але русня їх не пропустила автобуси, тому люди, я ж кажу, от як Наташа казала, да, їхали як могли, по 5, по 10 душ в машину, хто міг залізти, от так могли тільки. У мене мобілки не було, я зв'язку тільки могла по телефону ввечері перебалакати. Інтернет, не інтернет, а нічого, я не знала, що це за коридор, для кого, і які автобуси, на автобуси мають приїхати. Але може є вероятність, що можуть пустити машинами. Але сказали машини, щоб не виїжджали. Ну, щось отаке почало зразу. І тут проходить буквально 10 хвилин, вже багато-багато машин. Ми бігемо до баби Ніни, сказати баби Ніни, що можна виїжджати. Вони завели машину, вони зібралися, поїхали. Як вони там зібралися, це ніхто не знає. Вони покинули усе. В чому були, в тому і поїхали. На коридорі я допомагала, побула, стояла до кінця, считай, коридор був у нас із 11 до 4. Людям допомагала там сісти, там когось до когось підсадила, десь це, і всі ж мене просять. Мого котика, мого собачку погодувати, за моєю хатою подивися, і це, і чому ти не їдеш, отакі якісь питання були. І я одним словом свою місію зрозуміла. Треба годувати котів і собак, всі ж різні хати. Що утром просиналася в першу чергу варити відро їжі. З холодильниках освітла в нас не було, що в морозиловці, що де було, потрошки кидали і туди дерті, бо звичайно ж крупи завезли, які де були крупи, мука, все в погріб завезли. У погрібі в нас ще ж були люди, сиділи. Туди приїхала, попитала, що треба. Вона сказала, треба крупи. Я крупи, які де в кого бачила, всі пособирала, всі в погріб підвезла. А собакам їсти варить що? Так, давай дерті. Принесла в хату мішок дерті і ото так варила. Костя накидаю, накидаю якісь овощей, картоплю, буряк, моркву і дерті. І така в мене місія починалася. І я знала, кому треба муки, кому треба молока, кому треба якусь фрукти, якусь таблетку, де мобілку, бо я по селу їздила від початку до кінця села, так вздовж поперек, знали всі, вже мене бачили, що я з відром. Хто не побоявся, той виходив і щось питає. Наташа, які новості? Наташа, а можна те достати? А можна десь таблетку достати? А можна хліба так хочеться? Можна десь дрожджів достати? Можна. Щас придумаю. До вечора, кажу, придумаю. Якщо сьогодні не придумаю, значить завтра щось буде. До завтра, кажу, привезу щось. От так. Отака моя була. Кому молока, кому... Ну, одним словом, я трохи знала в курсі. Хто не боявся, виходив до мене, я знала, в кого що там, хто є на місці, кому що треба, кому чим допомогти.
так старалася допомагати. Коли перший раз до двора прийшли, там, де ми знаходилися, питають, а у вас сигарет нету? А у вас бензинчика нету? Нам бензинчик нужен. Нам надо їздити, нам надо машини заправляти. Який бензин, який це? Або десь як зустрінуть здалека, питають, телефона доставай. Я кажу, а який телефон? У нас світла нема, він не заряджений, нема чим заряджати, нема в мене телефона ніякого. А як перший раз побачила, як по хатах, по сусідству прийшли, у нас у сусідстві велика така хата, гарна. Йдуть четверо, а, навіть не йдуть, вони приїхали на БТРі. І в одну хату пішли четверо, і в другу хату. І я стою вийти, мене брат не пускає. Ти що? Ну, кажу, ну вони ж зараз там поламають. А ми вже чули, знаємо, що вони деяк заходять, якщо нема нікого, вони ламають. Кажу, давай, щоб вони хоч не поламали сусідську хату. Давай прийдемо, скажемо, що в нас ключі є, ми віддамо їм ключі, щоб не поламали. Ну, мене брат, правда, не пустив, ну і там би я не вспіла прийти. Вони зразу бух-бух по вікнах, вони знали, де повинно, бо чого, бо так, як де в дворі хтось є, вони заходили, попитали і уходили. А як де немає, зразу вікна б'ють, двері зламують. Така штука була інтересна, так жук. Вивернули двері, половина середини вивернута, і заходили по хатах. Що вони шукали там, не знаю. А коли 27-го, перед цим, як ото вже обстріли в нас в селі пішли, так 27-го числа вони грузили і картошку, і моркву, і буряк, усе на БТРі. Яка де техніка, яка де чайник, який де каструля, усе, дивися, все на БТРі. Складено, коробки бананові, так їх на БТРах стояли. Прив'язані вірьовками. Я бачила, хто видно пішком, було. Хто пішком ходив, хто це, я що в руках. А, ще вони, манія в їх була, по два, по три чоловіка на велосипед сідали, ззаді цяя. Тачка прив'язана. І вже все. На тачку везуть. Куди вони везуть? Десь, значить, близько БТР. До БТРа. Все погрузили на БТР. І в кінець села. Все в кінець. Ну, з нашої сторони ми бачили, що в кінець села, як на Русану, туди, десь їх там був штаб, туди все звозили. А не на Кулажинці? Ні-ні-ні, вони там. Ну, в ту сторону вони їхали, бо видно було. А якої національності вони були? Ой, я по-моєму вже ж трошки там десь зв'язувалися по телефону. Мама там, мене діти все время дзвонили і просили, мама, не ходи по селу. Мама вранці особливо говорила, мам, не ходи, бо там у Богдановки вже насілують. Мам, там уже буряти, там уже тюремщики якісь, там ще якось. Ну, як сказати, щоб ми на коридорі бачили, от дійсно росіяни були, такі мужики, крепкі. По-російськи розмовляли і такі, як ми. А вже далі, як почали по селу вже ходити, шастати по хатах, то вже були високі і очі наче вузькувати, якісь на бурятів похожі. Так зрозуміти. І вони трошки не так якось розмовляли. Маленькі хлопці, якути точно можна сказати, танкісти, особливо вони в чорній формі були, то якутці, то точно, наче можна сказати, таке наче відчуття. А хто вони, що ми ж не знаємо. Так по внешній сказати, буряти були, якути були, росіяни були. Я ж щодня заїжджала в погреб. В погреб спускатися нема. Один раз я спустилася спитати, що їм потрібно в перший раз. Я побачила, як люди там, в мене серце розривалося, я в сльози, в істеріку вийшла, більше туди не спускалася. А приїжджала там. Ми розпитували, на вулиці ж виходили тут, то молодіж, то старші, то хлопці, ну одним словом сказати, були на вулиці, завжди хтось крутився в їх біля садочка. І тут аж мені, якого це числа, десь 12, після коридору, ні, 13 коридор, 14 числа. Підходжу я до садочка, ж і питаю, як там справи, що там. Особливо треба, вони ще за каганок сказали, що треба каганок на дві, бо не вистачає їсти, варити на всіх. Їх було два, так я ще від брата каганка притягнула їм туди, в погреб. І там я почула, що розстріляли цього. Що рік? Розстріляли на свиноферні хлопців і закопали. Оце як, що? Ну це іменно від наших людей почули. А коли їздили... Їдем до баби Тосі вранці це є, то почули, узнали, що вони забрали Шурика. Забрали, а куди – не знаємо. Оце
Так я оце як ходила, так я заглядала в двір даже. Один раз тільки спитала, кажу: хлопці, а де хазяїн цієї хати? І їжджай. Здесь його нету, но он живой, живой, не переживай, все. Біща туди так не це, ну заглядала, мені цікаво було. А ще в нас, що случилося з перших днів, ми знали, нас забрали 4 хлопця. Я відмовилася їсти, як кажуть, бо там один знайомий, Женя Галцун, за якого боялася сильно, думаю, ще ж дитя толком не пожило, і вже забрали. Там старші хлопці, тих хлопців були, хоч як діти є, але з ними був ще Озерний Сашко. Ну, думаю, з ним нормальний мужик, буде все нормально. Старший є, значить буде все нормально. Щодня ходили, виглядали десь. Діти як созвоняться, кажуть, там Аня сходила до знахарки, десь у полі лежать зв'язані. Де їй в полі приснилося? Каже, отам замом, де старий сад. Пошла туди, полиндала, шукаю. Коли там і батько ходив, його одного із хлопців, теж подивилися, нігде не видно. Ну, щодня переживали за цих хлопців. Не то, що там сказати, їсти відмовилися, молилися, щоб тільки живі були, бо ще хлопці нічого толком не побачили, не вспіли і вже забрали. Від хлопців, звісно, багато що чули, і як вони там були, і як вони картошку їли одну, без солі, без нічого, і сиру, і варяну. На одній картошці пробули всі 20 днів. 22-го. Тоді добряче. Ну, стріляли не по нам, стріляли від нас плоски, а воно ж чутно всю ніч. Я взагалі кожну ніч в 6-5, пів шостої, ну, коли обстріл. Ввечері в 12, це вже було. Наче по графіку? Як все по графіку. Днем могли бути і такі одиночні. Між собою перестрілювалися. Або танк стріляє, або АТО такі серйозні були. Наче з градів. Ті покривали. Перед тим, я ж кажу, як зайти в плоски. Так само, як і нас перед тим, як вони зайшли в село. Крили їх всю ніч. Ми вже самі розуміли, що значить вони. Збираються в плоску, бо все туди йшло. Вихід йшов від нас, а приход туди. Там вже їх декілька душ вбило, Наташ. Ну, це і те, вони що їм не понравилося, рішили... вони спокійно туди поїхали і приїхали, і все було тихо, в селі воно чути. Бо на березень, місяць, ехо гарне було тоді. Де вони як даже туманяться, сваряться, все чути було. Коли 4 часа, як зараз помниш, 4 часа ввечері, де? Пів четвертого. Біля Пилипа, коло магазину, під'їжджає ця машина, велика, газон, і заправляється. Сейчас, ми їм покажемо, ми їм розкажемо. І вже на той момент хтось, їхніх убили, хлопців. Ну, я ж то не знала, чи вбили, чи що. От покажемо, от вони, це 22-го. 23 березня у 15:30 зібралися, погнали, в 7 часов ввечері вже вони приїхали назад, усі ПТРи багато, танк туди один пішов, так, ну, з центру, що в нас, щоб було нам видно, пішов. Ну, вони там навели добре шороху в той момент, 23 числа, це після того, як люди виїхали. Так же ж? Ну, так. Ні, 24-го це вже було. Значить, було 24-го, бо 23-го. 22-го вони зайшли, і їхніх, як потім вияснилося, їхніх трьох людей убито було. Трьох солдат убили. Отак плоска на себе накликала, як кажуть, біду. Це коли вони в нас були, може ти чула, хто це мені казав? Наташа, здається, дзвонилася. Які? Францевна. Угу. Вона ж виїхала. Каже, о, треба коктейлями, молотова по цій техніці. Багато ми б їх би знищили. А накликали б такого, як в Гребельках чи як в Плоску. В Гребельках же там теж їх декілька душ погибло. Там вони відігралися на мирних людях. І зараз вам Сергій Петрович казав, я знабалакала. Каже, добре, що ви нічого, ви б нічого не зробили. Ну там може БТР би ви то й не знищили, може б когось поранили, а люди пострадали б.
коли вони 13-го і 23-го не пропустили автобуси евакуаційні, то вони не пропустили машини Червоного Хреста, які повинні бути на початку колони і в кінці. А це було взагалі небезпечно, бо мало то без цих машин, оцю колону 23-го, це я знаю точно, в Гоголіві вже наш блокпост, він не міг пропустити, він не розумів, що це за люди. Провіряти кожну машину, бо вони ж русняця перевдягалася в цивільне, а тут без супроводження їде колона машин, там просто вже рідним прийшлося зв'язуватися з теробороною, пропустили. Участок з Плоского, ця дорога до Гоголєва, до нашого блокпоста в Гоголєві вже, була замінована з двох сторін, і видно було на обочині міни. І колона їхала, я ж кажу, це без супроводження, їхали люди і тряслись на свій страх і риск. Там розвернутися не можна було. Мало того, якби навіть вони розвернулися, то їх би тут вже москалі не пустили в село назад. Так що це така була евакуація страшна, що ще невідомо, що краще тут лишатися чи їхати. Я коли стояла і з людьми там туди, одна нагорна Ірина з двома хлопчиками каже, мені муж сказав, машини не садіться, машини розстріляють, будуть автобуси. Наташа, будуть автобуси. Уже третій час, всі люди вже деяких їх могли втулити до когось потрохи. Ні, ми будемо їхати всі в місті в автобусі, все время твердила. А тоді в три часа, напевно, я вже буду їхати, вже стільки вистрадала. Там в інтернеті пишуть, що будуть автобуси, там буде цей. Коли ж не прийшлося, посадили ми їх. А вискочив бус, Щербаки, бусом вони, правда, заїхали в центр. Ми, молодіж саме, що на ту хвилину, хто був в центрі, всіх у той бус, і вони поїхали на бровари. Не дождалися автобусів. Кажуть, що в інтернеті, у Прилуках цілу колону машин розстріляли. І нас розстріляють, і нас. Так, це люди їхали і думали, от зараз їх розстріляють. 23-го, коли був коридор, тоді довго тримали тут в центрі, де базар у нас. Да. Машини всі були із села, із кулаженців, ті, хто виїжджали, навіть була одна така. І грузова машина там в кузові сиділи люди. А тут хазяйнували, ви питали про національність. Я бачила, ну далеко я й не ходила, бо тут була, де наша вулочка починається. Були чеченці, високі, не рядові, мабуть, бо повна амбундірування, амуніція, рація. І вони години дві чи три ніяк не випускали колону. Вони об'ясняли це тим, що немає машин Червоного Хреста, а це тільки приватні машини, значить колона. І вони ходять, і кожному там вже сиділо багато проважаючих, таких як я, наприклад, моя сусідка їхала цим якраз машиною. Да. А він каже, ви ж розумієте, ми відповідаємо за вашу безпечність, ваші ВСУшники, а я зразу не зрозуміла, хто такі ВСУ, ми привикли ЗСУ. Ваші ВСУшники можуть колону просто розстріляти, якщо немає машини супроводження, тобто машини Красного Креста. Таке було в Сирії, він сказав, цей чеченець. Таке було в Сирії і в Чечні. Значить, був і там, і там. Так що я ж кажу, це була така евакуація. І були там буряти, буряти просто по вулиці ходили, шукали. Шукали бензин, як ти казала, і солярку. А от коли був коридор, я вперше побачила цих чеченців. Вони, мабуть, тільки зайшли в село, їх люди більше всього і боялися. Ну тут вони хотіли показати, як вони дбають про нас. А що ВСУ кажуть, ваші збройні, ваші солдати вас можуть розстріляти. Тому часа три не давали добро на виїзд колони з села. Числа 20-го, точно не скажу, чи 21-е, чи 19-е, ну, в 20-х числах був дуже обстріл, дуже гарячий день. Самої ночі вони, ми думали, що ну, щось має случитися, бо і в 12 ночі, і в час ночі, і в 2 ночі, і 3, і 4, і так.
Коли що тут на Димирку як стріляли, як обстріли там із Кибина їх виганяли, прилетіли до нас. Казали, правда, 40 танків, але 40 не було. Ну, прилетіло до нас на вулицю Космонавтів 4 повних такі БТРа. На БТРі тому як мурашок сиділо хлопців. Всі такі страшнючі, грязнющі. Ото, ну, здалека ж, я не змогла сказати, яка це національність, що, ну, здалека видно, що як мурах на БТРі, це було в 20-х числах. Потім ми дізналися від дітей, що це з Димирки тікали і до нас сюди попали. Ну, вони як залетіли, зразу по космонавтів, окопалися біля хат, ще стукали, просилися, можна, ми нічого не будемо трогати, це сусіді там розказували, ми нічого трогати не будемо, ми тільки тут пересидимо, тільки тут пересидимо. Ями, окопи по всій дорозі наробили, пососідали, ждали щось. Я бачила ті ями. На одну вулицю Кірова впало, не Кірова вона зараз у нас, а Квітнева, вчасний будинок. Будинок той горів, там сусіди збіглися, потушили. Вони як, ми тушимо будинок, а вони технікою ганяють туди-сюди. Вони де бачать високі дерева, це ж квітень, березень місяць, дерева голі, але вони там, де в той двір скакували, де багато дерев високих було. І одна техніка така заскочила, інтересно, що в двір то вскочить, ворота завалили, а попала на цю, на кран. То був град, ще й такий, як казала, в дитинстві ми вчили і знали, що це Катюша, тип, град. 40 ячейок така машинка залетіла в двір, а в дворі кран серед двора зразу біля ворот. Він на той кран наїхав, назад уже виїхати не зміг. Вони його витягнули, завести ним їх не вийшло. Так вони через сусіда спихнули машину тую і оставили в нас на вулиці. Обіуха остався град 28 числа ще. І вони такі техніку тую, де поломано, не поломано, з горем пополам остальну позабирали. Поїжджали, пороз'їжджалися. 29 ввечері я йду до сусідки Коцюбихи там. Заходжу, там побалакала, що там з бабушкою виходити, коли коло двора стає БТР. І до мене таке: «Ти здесь? Скажи своїм, а, хто здесь живе? Бабушка. Хто там? Дедушка». Своїм дедушкам і бабушкам убратися. Дальше не питаєте. Видно, знають, що ми тут троє, ну, на цьому куску. Ми завтра будемо машину зривати. Вас здесь завтра не буде. А кажу, а куди нам йти? Куди нам ховатися? Ви ж погріб наш поламали своїм БТРом. І з БТРа вискакує там чувачок, сказати. Это не мы, это не мы, это все ваши сделали, это все ваши сделали, это все ваши виноватые. Все, вони у БТР сіли і поїхали. Став такий собі, стою, повертаюсь, бабка, сказали, завтра будуть нас зривати. От то, щось вона там по-своєму сказала. Я поїхала до мужик, ну, треба ж десь з кимось балакати, поїхала до Мелешка. Кажу, проїжджаю вуличкою, дядь Вітя, нас завтра зривати будуть, що робимо? Що треба робити? Ну що, будуть зривати, то будуть зривати. Все. Каже, оце, ні, він сказав, оце б знати, чи він заряжений, чи не заряжений. Кажу, а як знати, що заряжений? Ну, чи пулі стирчать там, чи ні. Я кажу, зараз узнаю. Поїхала. Приїхала до тієї машини, вона така, правда, вгнута трошки. Стала на, де цей, зарядне, як сказати вам. Зарядне, це там така велика коробка, і вона вогнута була. Я ще на той, де вогнута, стала. Руку сунула в касети, вони пусті. Думаю, ну, пуста. Вертаюся. Пуста. Кажу, дядь Вітя, навірно, пуста, бо рука отак влазить. Значить, а він каже, ну, значить, не заряжена, значить, будемо жити. Так що, лягаємо спати? Ну, да, лягаємо спати. Каже, буде спокійно, спокійно. Все, оце, отак ми розійшлися на той момент. Я не знала, що кому казати, де робити, але питання... Все кипіло і кипіло в голові. Звісно, ніч не спали ми вже. А він сказав завтра утром, ну ми вже з 5 утра дивимося, хтось шастає вокруг хати. Два танкіста йде, один високий, один низький. Прийшов до машини туди, до града. Ну, нам машину іменно не видно було, але що рядом до машини видно там тако було з вікна.
Покрутились вони, покрутилися. На той момент я не зрозуміла, наприклад, бо я не воєнна людина, що вони там щось поклали, заклали, але вони покрутились коло машини. Я кажу, все, вони, напевно, зараз її підпалять. Коли ні, вони пішли. Пішли городами через до моста. Ми це все бачимо, як ідуть, де ставали, видно було, коло якого рода. Там коло Бартушів, коло канави йде переход. Я навіть не знала, що там кладка в нас є. Вони через канаву перейшли, піднялися до моста і вже ж там покрутились. Це було вже 6 часов ранку, коли гул, такий гул пішов. Їдуть, із лісу виїжджають 13 танків, видно. Ну, це на даний момент було їхніх останніх 13 танків. Заїхало 13 танків, останній їде, і він чуть-чуть від моста од'їхав, і вже взрив. І ті хлопці ще два підбігли, сіли на останній танк і поїхали. Ми крутимося в суматохі, не знаємо, що де робити. Я то на вишку, то на чердак, щоб дивитися. Не знаю, що... Коли в село проїхало 12 танків, 13 їх було, 11 танків, 2 танка не проїхало. Ну то все танки були, не БТР, не машини, не грузові, не це, а просто були танки вже останні. І вони на танки грузяться, і кожен танк їде, багато на... зверху сиділо хлопців на танки. Коли останні вже чути, кричать, ехо таке. «Грузи! Оставь! Оно нам не нужно!» І воно це ехо чути, як вони оце кричать. Матюкаються сильно, дуже матюкалися. І ці всі матюники чути, і на останніх двох танках, як їхали, оказалось, воно не два танка останніх, а два танка, і за ними БТР. Уже ми потім у себе на вулиці побачили, бо я на чердак вилізла з криші і виглядала, дивилася кругом, що де їде, куди їде. Коли танк став коло нас на перекрестку на обіуха, повертає дуло і стріляє в ту машину, де стоїть. Раз вистріл, другий вистріл. Ну, воно спереду також щось там загорілось. Він як почав матюкатися, той, що останній на БТРі сидить. Ну, щось це є. Танк поїхав, він БТРом давай ламати. Трансформатор гне. Ну, воно видно, я то зразу не знала, що то трансформатор гне, але бачу, я думала, він розвертається, йому мало місця. А він вгинав. «Почему вони стоять? Почему до сих пор здесь не рознесено нічого?» Кричить щось таке. Потім 8 вистрілів з БТРа зробив, куди і як, мені це не зрозуміло. Видно було, дуло стирчало у машину. І поїхав. Поїхало, і воно поїхало коло пожарки, вистріли вибухи, і зразу все чорне в небо, копоті стільки. І це було би з 10:07, 6:50, це як вони нашу машину вистрілили і подорвали на пожарки. Це все в одне время чути було вибух. Ми по двору ще мешкаємо, як кажемо, ми тушимося, не знаємо, що робити. Потім вже ж минут 10-15 проходить, все-таки ж летимо до тієї машини, дивитися, що де робиться, як робиться, чи горить, чи не горить. Вибігли сусіди всі, і Даниленки, ну де хто був вдома, прибігли з Квітневої вулиці люди, дивляться на цю машину, не знаємо, що робити. Це було вже десь хвилин 30. Тоді ми трошки вже порозходились по домах усі, ну вона горіла. Вона все время горіла отут, де кабіна. Ні вибухом, ні вистрілом, нічого не було. Потім, як вже догоріло воно, видно, ми якраз розійшлися всі. Проходить хвилин півтори-дві, і цей вибух случився. Небо тільки... Я то відлетіла зразу від вибуха далеко. Брат сигарету курив недалеко від мене. Сигарета впала, біжить, мене ловить. Куди ти летиш? А я такий от з волни цей полетіла. Сильно в голову удар такий пройшов. Коли взорвалось, постояли, один на одного з Сашою подивились, побігли, куди бігти не знаємо, а вже ж нас тут забору між хатами, де ми були, не було. Біжимо сюди, на цю машину подивилися. Машину глянула, ні, я побігла зразу на дорогу. Бо ми ж розходилися, дорогою хлопці пішли, коли вже хлопців не видно нікого. Один тільки там із собакою на забору впертий, Тап'яха Микола. Що це було? Що це случилось?
кажу, не знаю, ідемо. Він зі мною йде зразу ж. Коли він, я вже до коцюбихи зайшла, коцюбиху витягую з-під стікла в кухні. Де той Микола дівся, я не знаю на тої хвилини. Ще не все горить, не весь куток горить. Ще тільки ті горить там в тій хати, де машина стоїть. Бабу Катю витягнула, дядько Олю забрала, витерли лице, бо все в крові в їх. І ти можете, можете. Ідемо. Ідемо з бабу Катією сюди, кажу, йдемте туди до баби Ніни, бо в неї з ног кров, ну кругом кров іде, в дядько Олі брова розсічена з руки. Кажу, пішли там поперемотуємося, ідемо. Доходимо десь до Горозихи. Бабу Катя, в мене там 4 балона заправлені. Де? В сараї, в погребнику. Так. А главне така, погребнику, а біжу в двір. Я ж то не знаю, де віг той погребник. Ну забігла в двір, ну крутнулася, ну що я? Я навіть не знаю, де віг той погреб. На даний момент я не знала. Я розвертаюся до Гані, бабу Каті. Що вже не було, то вже було. Який балон, як я кажу, не знаю, де вони. Вона каже, ну як де, у погребі. А, над погребом стоять. Ну, я її довела, ми пішли. А сама прийшли сюди вже до погреба, брагали, там сусіди зібралися, бабкатю цю, а з нами ще й собака, той собака всіх кусає, тільки мене слухає. Чого він мене слухає? Я до того його не годувала, брата мого покусав той собака. Кажу, Богдан, Богдан, успокойся, він сів коло нас, ми його в погреб запихаємо. Стали вже тут і дзвонимо ж тому баби Катіному сину. Дядь Володя, що робить? У вас балони. Ваша тільки ще сарай, хати нема, хата горить, а сарай ще не горить, ну на той момент не горів. Каже, що робити, там балони стоять. Він каже, як що? Треба або витягувати. Коли ми до того сараю побігли, він об'яснив, де ті балони, уже сарай горить. Вона іскра з машини, вилітали останні отакі о, салюти з тієї машини. І салют вилітає, і прям летить отак аж на сарай, а в сараї сіно. І те сіно вспих в секунді. Ну все, вспихнуло, то вспихнуло. Щоб ми не вспіли й добігти до того. Правда, сусідська хата, туди ж побігли вже ж, ну там не вспіли. Бачимо, воно вже не то, що воно як спічечна коробочка, вжух і все горить. Горіло було. Да, гарно. Це є. Сусідська. А на сусідська вона тільки отак вікон нема, наче вилетіла, чуть-чуть придавлена, але ще така коробка ціла стоїть. І цей салют останній на чердак. Коло нас був там Женя, Артем, Саша, сестра вже моя, Толік. Давайте, кажу, хоч ту хату спасати, там же ж на чердак. Бігом вискакуємо на чердак, а що ж там, прилетіла ванна откудись і повна смоли ванна. І воно тако горить, не можна подойти до тієї ванни. І вона ж по дереву, по всьому, не накрить, не присипати нічим. Ну не можна подойти прямо до тієї. Давай хоч, кажу, з хати щось викидати. Ну хоч що-небудь робити, ну вже не, вже сил немає від тої істерики. Це холодильник тако викинули через окно. Не то, що там акуратно, все повикидали, як вийшло, де диван, де що, де. Хоч, кажу, з одної хати щось спасли, і то. Ну, викидали з тієї хати, що змогли, пішли, все поперематували. Прибирати, яке прибирати, крутимося туди-сюди. А воно шипить такий звук, наче сестерна має зараз десь взорватися. Такі ще вже балони посчитали, вже ті 4 балона взорвались, ми вже знаємо, як балони. А то ще щось таке цікаве. Ну, виглянули, давай туди підійшли подивитися. Коли ми зрозуміли, що це газ природній. Ну а як ти, що я можу зробити? Хата далеко бачу, газ природній тут. І тут хати вже немає, а природній газ тут наче шипить. І ви чути таким це, ну огня не було. Що робити? До газовщика. Давай до цього дядька знову Колі та Пєхі. Він і був тут. Кажу, Вадим, біжи, вже тут Вадим прибіг. Каже, щось шипить, ми цікаво знати, що це таке шипить. Коли ж він побіг, приходить він уже з тим тапєхою, я ж ходжу, шукаю, що це шипить, а вони вже приходять. Де іменно істочник звука того, не стандартного якогось, не зрозуміло якого. Коли він не доходить ще до нас, кричить, це ж газ природній, не дай Бог зараз іскра в нашого села не буде, це ж все в трубу попаде. Що робити? На пожарку треба бігти і закрити крани, перекрити. А вони такі зразу, Жень, цей Артем і хлопці, а ми не підемо. Чого? Ну ви скажіть, як я
Попку надо. Я кажу, зараз знайду попку, бо добігом додому, в сараї, знаю, повнила, де попка лежить. Беру ці дві попки. Погнали. Ідемо. Хлопці не хочуть іти. Кажу, ну я з вами, ви будете мені здалека кричати, якщо що, ну побачимо. Будете розказувати, що робити. Коли ж все-таки зі мною пішло чотири, нас четверо пішло, я і три хлопця пішло, все-таки пішло. Ми приходимо до ГРП, уже пожарка вся диміла. Кажу, ви гляньте, нігде нікого нема, що робити? Через забор перепригнули, я і Вадим. Нами командували, ми ото перекрили газ. Село не зорвалося. Теж спасли, виходить, які ангели були у селі. Ви знаєте, в таких екстремальних умовах людей зразу видно, і хто є хто, хто чим дихає. І який він всередині. Просто з перших днів, коли вже зайшли, бо коли ще не зайшли, то в магазинах були продукти, звісно, поставок не було, люди гребли все, що могли, там, звісно, не дивилися. Хто міг більше, той і брав. Це якось воно дуже вражало, отака жадність людей. А коли вже зайшли ці уроди до нас в село, то якось люди допомагали друг другу, і хоч сусіди, в кого не було хліба, хтось там мукою мог поділитися, там мука, продукти якісь в мене, то залізли в хату, вигребли все, але муку не взяли, то я хоч мукою могла з сусідами поділитися. Наташа то взагалі кожен день і не один раз. То каченят, то собак годувати, то молоко розвозить, тут і яблука, які нам в селі один дав, то хліб. Просто я ж кажу, такі люди завжди, друг познається в біді. В таких умовах зразу видно, хто яка людина. Ті, хто поїхав, я ж кажу, ті могли тільки вказівки давати, якісь поради нам. В Фейсбуці, так. Да. Ну, зв'язку не було, але коли був, то могли побачити, що вони думають і що ми повинні тут робити. Понімаєте, ті, хто залишився, якось проявили себе іменно от по-людськи. По-людськи, оці якості, звісно. Це не ті по-людськи, скажімо так. Ті, що по хатах лазили. Ті, хто по хатах, Наташ, то одиниці, і воно, ти знаєш, ті, хто лазив, то вже, наверное, вже декількох і немає вже. Воно ж Бог не теля, кажуть, да, бачить да. І звідтиля. А ті, хто дійсно людина і по совісті, я ж кажу, Наташа не боялась, каталася по селу з цією пов'язкою, що на велосипеді, що на рукаві. А козу годувати сіно, приїжджати брати, в мене зараз. Я не ходила. Мені нікуди було ходити, я тільки ходила з своєї хати до сусідки і то. Потім вже ночувала в неї, бо коли десь першу половину місяця, десь числа 15-го, вони зайняли там одну хату, і на другому етажі в них був як наблюдательний пункт. Я вже дізналася, то було страшно ходити. Якраз в них обзор був добрий по селу. Так що я хотіла оце про людей сказати. Ті, хто тут лишилися, то дійсно по-людськи себе і проявили. Як пішли відчуття? Коли прийшли наші хлопці в село, це було 31-ше. У мене одна тільки мечта була, щоб вернувся Жовтуха до своїх свиней, бо свині ходили отаково по всьому, де можна, де не можна, їх було видно. І ну, я ж не знаю, чого вони такі. Ну, знаємо, що не кормлять, ну, що вони без води були 21 день. Це жесть. 20 днів навіть. 20 днів вони були без води, і вони вже я тоді. У мене мечта зразу була. І я написала батюшці, я подзвонила батюшці, кажу, батюшка, зробіть і скажіть якось Костянтину, щоб він вернувся, щоб він своїх свиней погодував. Він ще спитав, а що вони там є? Кажу, є, по селу багато ходить. Я їду, я і зустріла його 31 числа, я і зустріла, але перед тим, як я зустріти Костіком, перебалакую, це було десь 10 утра,
Костік каже, ну я ж не поїду, треба ждати сапльорів, треба ждати сафльорів цих, треба ждати міновщиків, розміновку, розрішення. За ним їде ЗСУшна машина. Ну вона проїхала. Ну в мене вже таке якесь полегшення. Так я, кажу, вам буду ЗСУшником. Я поїду перша, я там була, ходила, я не боюся. А він, Наташа, ти не виділуйся, це не можна. Так, я на велосипед, а ви за мною. Так, я перший раз попала зразу туди. Вже, як кажуть, знаєш, що орків немає. Попала на свинарню, і за нами приїжджає ЗСУшник. Я вийшла така, ви наші, в першу очередь, до хлопців. А вони, ваші, ваші. Я кажу, можна вас обняти? Я обняла спочатку. От ми сюди їдемо, щоб свиней. А ви не боїтеся, там можуть міни, треба ждати, щоб хто приїхав, роздивився туди-сюди. Що у вас? Не знаю, кажу, що, де. Ну нам треба спасати свиней. Оце мене перше було в помислах. І перше це. І ми Костіком пройшли, правда, всю територію. Він, я вперед трошки. А він назад, бачу, що він боїться, а я йду, наче, ну я ж розумію, що треба дивитися нитки, розумію, десь це є, треба якусь міну. Я вже бачила міну, якою під машиною була, бо ж я її бачила, ну я не знала, що то міна, наприклад. От вже побачила ту міну, на ту хвилину вже знаєш, що собі в голові накрутив, що це таке, таке треба боятися. Ну я йому просто мотивую тим, Костя, якщо десь би тут була міна, ці поросята вже давним-давно в тебе все повзривалося. Ти зрозумій, вони в тебе повсюди ходять. Були вони на точку, були вони на в саду, ну кругом видно ж так. Я кажу, я, наприклад, як свиня, та не боїться, я теж не боюся. І все. Побули ми там, вертаємося в центр, і тут приїжджає вже команда велика наших, і дівчата з ними у воєнній формі. Першу хвилину, і це першого числа вони хліб. Вони вже в погребі в наш побували, там пороздавали, що, і вони в центр. Лена наша якраз приїхала. Вони їдуть додому, заходять і кажуть, я ж на роботу, ну я туди нігде не піду, вона з ними там по-своєму поспілкувалась, каже, бо там кругом треба, щоб прийшли ці, ну що міни, сапери, щоб прийшли сапери. І оці дівчата наші, я їх пообнімала з цими, познайомилися, прапори повісили в центрі. І вони мене вгостили булочкою. Яка це жадність? Я за 28 днів тільки їла овсянку і чай пила, а кофе пила. А це булочку з'їла. Це таке щастя було, це таке відчуття. Я її, не знаю, за два рази, напевно, ковтнула. І думаю, Боже, невже такий буває смачний хліб? Кажу, тобі медаль треба дати. За чим? За те, що ти не боялася, їздила, розносила людям, розвозила. Поросят рятувати, поросят. Завали ці розбирати. Організовувала і кожен день. То волонтери приїжджали, там говорить, сповіда, Наташ. А ти кожен день. Що завали? Наші сільські не дуже спішили допомагати. Це були волонтери приїжджі, ну і тут декілька душ наших. Як ти встигала це все робити, я взагалі не знаю, не представляю. Отож не знаєш. І кругом, і там організувати, і там зробити. А потім сітки почали плести. Стараємося перемогу завоювати і стараємося допомогти всіх, хто де звертається, стараємося не обійти. Чим можемо, як можемо, стараємося допомогти. Словом, ділом. Як можемо, як виходить, так і як виходить, так і допомагаємо. Це добре. Підтримкою, значить підтримкою, треба підтримати. Але погано, що не всі так думають. Це пару днів назад в вечірньому зверненні президента. Це він сказав те, що, собственно, кожен день, то я тобі кажу, а ти мені. Каже, багато людей розслабилися і думають, що перемогу їм хтось здобуде десь там. А вони сидять просто і ждуть. Понімаєш? А треба щось для цього робити. Хоч працювати, хоч чимось. Не можеш грошима, іди, помагай плести ті сітки, які хімери. А це кропотлива робота. Дівчата, вон, по півроку як на роботу ходять. Оце про них би ще, ти б хоч фамілію назвала, ну хоча ти знаєш,
хто це, розумієш? Добре, що коли була річниця звільнення світильні, вручили цей волонтерський рух козацький. Вручили дівчатам грамоти, подяки тим людям, хто дійсно і пиріжки, і вареники, і салати, і вінегрети, і закрутки, і овочі, все на світі. Хто сітки, хто донатить на Збройні Сили. Люди як можуть. Але я ж кажу, це одиниці села. А інші сидять, думаю, що я буду напрягатися. Або і кажуть, думаю, копійку жалко дати. Дякую їм, щоб ми пережили, як було. Важко, не важко, але ми перенесли це все. Нас ніхто на коліна не поставив, як я казала, зразу не здамося. Я бажаю, щоб наша Україна, ненька Україна, мати наша, не здалася. Щоб наших хлопців, наших ЗСУ хватило сил перебороти, вигнати оцю всю нечисть з нашої землі. Щоб ми скорішої перемоги, скорішої, щоб об'єдналася Україна ще більше і більше, щоб розуміння було велике, терпіння, благодаті, любові всім бажаю. Я хочу сказати, що неважливо, в яких умовах, які іспитання випадають хоч на людей, хоч на громади, люди залишались людьми і не забували про те, чого вони варті. І... Бо проходить час, і потім починаються з'ясування стосунків, хто правий, хто не правий, хто зробив більше, хто зробив менше, хто винуватий. Це після війни, мабуть, ще буде. Але я ж кажу, щоб люди залишались людьми і пам'ятали, що вони варті більшого, вони гідні більшого, що вони українці. Сказав кореспондент, українці ми круті, це точно.